Вже третій день поспіль горять лісосмуги в тимчасово окупованому Енергодарі. Про це телефоном розповів Суспільному міський голова Дмитро Орлов. За його словами, окупанти не поспішають гасити масштабну пожежу, причина якої невідома. Нині ж їдкий дим охопив майже всю територію міста. Пожежні, які там окупанти організували цю пожежну частину, вони зовсім не тушать. Мабуть, що бояться йти до лісосмуг, бо є інформація, що там територія може бути замінована. Окупанти також спостерігають тільки за цим, а таку спеку, як зараз, наприклад, стоїть, це може бути небезпечно, бо вже верхова пожежа почалася, кладовище там, кілька десятків метрів кладовище вже знаходиться, та пожежа може перекинутись і можуть бути наслідки екологічні дуже суттєві. Те, що відбувається зараз, коли повністю ігнорується вся пожежна безпека і зовсім не тушать окупанти, то